передати споруди Почаївської лаври в державну власність. За таке звернення до керівництва держави проголосували депутати облради, що ще вирішили під час сесії. Жительки Великої Березовиці зробили вдома швейний цех і шиють шапки та балаклави для бійців на передовій. Поєднує волонтерство з навчанням. 14-річний тернополянин щодня приходить у гуманітарний штаб міста, щоб допомагати переселенцям. Депутати обласної ради звернулися до керівництва держави передати в державну власність споруди Почаївської лаври. За це рішення проголосували 49 депутатів із 50 присутніх. Ніхто не голосував проти, та жоден депутат не утримався, повідомив голова обласної ради Михайло Головко. Голова постійної комісії облради з питань духовності Любомир Білик звернення прокоментував так. Ця святиня має бути українська. Ця святиня має свої глибинні коріння. І там добре написано, хто її заснував, хто її починав. І так сталося, що вона сьогодні в Московському патріархаті. Це неправильно, це не добре, це не мудре, це не по-християнськи. І тому ми проти цього. Ми звертаємося до уряду, ми звертаємося до влади, ми звертаємося до всіх людей. Немає місця на Україні такій церкві. І наші депутати одностайно це підтримали. Також під час засідання сесії депутати вирішили присвоїти звання почесний громадянин Тернопільської області 10 воїнам з Тернопільщини, які загинули, захищаючи Україну. Загалом розглянули 90 питань. Одне з рішень – встановити в Тернополі пам'ятник Роману Шухевичу. У цьому році ми святкували 80-ту річницю заснування УПА в армії нескорених. Армія ця, яка надихнула і яка є таким, знаєте, фундаментом для сучасних Збройних сил України. І тому віримо все ж таки, що такі, як вояки української повстанської армії і генералу Хорунжому має бути пам'ятник в Тернополі. Тому, на жаль, кажу, до сьогоднішнього часу цього не було. Сподіваюся, в наступному році нам вдасться його поставити. А також Рада підтримала про те, щоб Україна вступила в Союз Тримор'я. Це союз, який в той входять європейські країни Східної Європи, який дає комунікацію від, так би мовити, виходу всіх морів, так від Балтики до Чорного моря, до Адріатики. Тобто цей союз, який був створений в 16-му році, на жаль, Україна не увійшла, і тому віримо, що в майбутньому Україна теж буде учасником цього союзу Тримор'я. Бюджет області на 2023 рік сесія не розглядала, тому що, за словами Михайла Головка, бюджет наступного року затвердила обласна військова адміністрація. Згідно закону про воєнний стан, вони постанови мають право це зробити самі. Ми проговорювали питання бюджету, радилися з депутатськими групами і комісіями. Враховані були в бюджеті, в принципі, всі потреби чи комунальних закладів, як орієнтуючись на попередній рік. Скільки становитиме бюджет області 2023 року та на що спрямують ці гроші? Директор департаменту фінансів обласної військової адміністрації Степан Скибиляк обіцяв прокоментувати завтра. Соломія Струз, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському національному педагогічному університеті обирають нового ректора. Виборчий процес розпочався місяць тому. У ньому беруть участь три категорії виборців, каже голова організаційного комітету Ігор Гевко. Перша категорія – це науково-педагогічні, наукові працівники. Їх квота становить 75% від загальної кількості виборів. Є ненаукові штатні працівники. Між цими групами проводилися вибори, таємні вибори представників, це їх є не більше 10%, це 62 учасники. Відсоткова доля студентів на виборах ректора становить 15,1%, тобто 92 учасники. Кандидат на посаду ректора університету має вільно володіти державною мовою, мати вчене звання та науковий ступінь, а також стаж роботи на науково-педагогічній посаді не менше як 10 років, розповідає Ігор Гевко. Сьогодні відбулися зустрічі колективу із претендентами. Один із кандидатів на посаду ректора педуніверситету Богдан Буяк був на цій посаді від 2017 року. Маємо дуже багато таких актуальних планів. По-перше, реконструкція, завершення реконструкції нашого стадіону. Цей стадіон дійсно буде родзинкою нашого краю, оскільки такого проекту і такого стадіону ще немає на Тернопільщині.
Це унікальний проєкт, який сьогодні вже розпочав свою діяльність. Це науковий парк, створення наукового парку, енергоощадні технології. Це інститут Конфуція, який ми рік тому назад вибороли єдині в Україні і, сподіваюся, будемо розвивати. Ще один кандидат на посаду ректора – доцент кафедри історії України педуніверситету Володимир Місько. Нові правила корпоративної етики, взаємовідносини, повага до кожного учасника освітнього процесу. Не тільки студентоцентризм, людиноцентризм, повага до кожної людини, яка задіяна в освітньому процесі, в процесі надання освітньої послуги. Це і лаборанти, і технічні працівники, а що найперше, це науково-педагогічні працівники. Я знаю, як це зробити, я вмію працювати з людьми і розкривати їхній потенціал. Вибори ректора відбуватимуться 22 грудня з 9 до 15 години у виборчій дільниці університету. На випадок повітряної тривоги дільниця зачиняється і опломбовується. Голосування буде таємним. Лілія Лобур, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль. Я обмальовую деталі. Це є на балаклаву. Задня частина, обмальовуємо лоб і обмальовуємо низ. Тоді викрою і передаю дівчатам шити. Наступний етап – вирізання деталей. Цим займається Марія Завальницька. Беремо додому, роздаємо, теж малюємо, даємо людям, сусідам. Сусіди вирізають, діти вдома вирізають. Я сижу до третьої, до півчетвертої, доки світло є, шиємо. Так всі дівчата. Швея Наталія Митовинська каже, коли вимикають електрику, вона працює з генератором. Дівчата при фонариках ріжуть багато, налобні фонарики, нам все допомагає. Не буде весна, не буде весна, там де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. За місяць роботи вони пошили 1000 наборів, у які входять шапка, хомут та балаклава. Всі лекала розробляли самі, схеми шукали в інтернеті. Швейний цех розташували вдома в Анатолію Слободянюк. Взагалі, як я формувала викривки шапки, якраз був період перезувати автомобіль з літніх колес на зимові. Я приїжджаю на шиномонтаж, беру шапку, бігаю по всіх чоловіках, які стоять в черзі, і пробую так, тут мінус сантиметр, тут плюс сантиметр, так, вас голова більша, вас менша. Анатолія каже, шиють на замовлення. Зазвичай військові звертаються до них самі. Це запорізький напрямок. Мамі. Хлопці скинули. Це передова. Ну. У нас була така історія, 45 наборів, чоловік подзвонив. Ну, година, напевно, 8 вечора. І завтра на 9 ранку машина від'їжджає, я вас прошу. І я по дівчатах дзвоню, ми за ніч зробили. Ці комплекти підходять як для захисників, так і для захисниць. Взагалі універсальна шапка. Можна собі отак назад закладати, буде прикольненько. Вітер, хомутик, прикрилися і вуаля. Балаклава. Із залишків тканини шиють подушки. Взагалі у нас безвитратне виробництво. Ми, коли працюємо на оверлоці, у нас залишаються такі м'янькі відрізки. І нам жінка місцева надала тканину, дуже таку м'яку, теплу. І ми нею набиваємо, ми робимо ясічки. Це може бути як подушка. У коробки з комплектами також кладуть солодощі, інколи надсилають дитячі малюнки. Також Анатолія Слободянюк розповіла, що пише вірші для захисників, які теж вкладають у посилки. Спечу 3 тонни печива, лиш свисни і сітки кілометри на плиту. Зроблю усе, що можу, навіть більше. До перемоги разом будемо йти. Якщо ви бажаєте нам допомогти надалі працювати для наших захисників, шукайте нас у Фейсбуці з хештегом «А ти у шапці». Слава Україні! Героям слава! Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. На годиннику пів на 11-ту. Даниїл Федоров на робочому місці. У волонтерському штабі в Центрі науки Тернополя він працює 5-й місяць. Разом зі своєю колегою-волонтеркою Софією Бойко оглядає та сортує одяг. Ми приносимо куртки, їх тут ставимо. І ми, тобто, вибираємо отут, у нас для підлітків,
і оце для підлітків, да. Оце коробка для жінок, оце для чоловіків. Після цього, як ми їх посортуємо, і, наприклад, закінчується там на видачі вже куртки, ми їх беремо звідси і переносимо туди. Інколи робота дається нелегко, каже Софія Бойко. Нам часто доведеться працювати сильно фізично, в плані переносити ящики. Зазвичай ящики 20-30 кілограм, бувають і по 50 і більше. Розпочинають роботу за годину до відкриття штабу, щоб встигнути підготувати одяг до приходу відвідувачів, каже Даниїл. Його видають потребуючим двічі на тиждень. Пані Іванко, я вже поскладав куртки, чим ще можу допомогти? Так, Даня, твоє наступне завдання то буде порахувати талони, тому що ми не порахували понеділок. Ти рахуєш талони, скільки нас відвідувачів було, записуєш тут сьогоднішнє число, дату, і я ставлю підпис разом з тобою, щоб ми знали, яка кількість людей, і потім місяць підбиваємо і знаємо, скільки відвідувачів у нас було на відділі одягу. Раз. Взагалом доволі багато людей. В дні видачі, понеділок-п'ятницю, приблизно до 40-50 людей. Даниїл Федоров – один з наймолодших волонтерів центру, розповідає завідувачка відділу гуманітарної допомоги Іванна Подольська. У нас дуже багато волонтерів було, понад 20 з чимось, дуже багато поїхало. Це з Києва були такі малі діти, я можу сказати, тому що і по 13, по 12, 14 років з батьками приходили, допомагали. Влітку до нас прийшов Данило. Він дуже хороший хлопчик, тому що він зразу йде на контакт з людьми. І ми вирішили, що він приймав людей, з ними спілкувався і видавав курточки. Зараз найчастіше по допомогу звертаються переселенці з Маріуполя та Херсонщини, розповідає Даниїл. Була одна жіночка, вона з Маріуполя, розказала, як вони були в окупації, що дуже-дуже важко було, майже не було харчів. Росіяни їм давали, тобто, допомогу, але вони відмовлялись. Завершивши справи у відділі одягу, Даниїл поспішає до місця реєстрації переселенців. Тут він допомагає заповнювати анкети людям, які отримують гуманітарну допомогу у волонтерському центрі. А звідки ви приїхали? Приїхала з міста Рубіжнього Луганської області. А ви вперше? Перше. Може, вашу довідку? Я прийшла сюди за допомогою, отримати ліки, харчі. Тут попала до хлопчика, молоденький хлопчик, дуже ввічливий, культурний. Поцікавився, як мене тут зустріли, яка в нас іще, що нас турбує, чим нам допомога нужна. Головне, щоб люди були задоволені, каже Даниїл Федоров. Волонтерство хлопець поєднує з навчанням. Переважно я приходжу на волонтерський штаб в 11-10 годині, тому що в мене школа друга зміна з 12 години. Також після школи я йду на тренування по футболу. Робота у волонтерському штабі стала для нього школою життя, каже хлопець. Волонтерський штаб мені дав доволі багато знань, як спілкуватися з людьми. Як навіть почав розбиратись з таблетками в дитячому харчуванні також. Дуже багато людей, дуже багато історій цікавих. У нас приходила така бабця, найстарша, їй 87, якщо не помиляюсь, з Донецької області. В неї інвалідність другої групи, в неї проблеми з зором дуже сильні. Але ми їй допомогли. Вона дуже задоволилася, нам навіть книгу подяку написала. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Як підготуватись до відсутності газу? Закупити сухий спирт, туристичні примуси та балони з газом для них. Підготуйте туристичний пальник для приготування їжі. Створіть запаси продуктів швидкого приготування та довгострокового зберігання. Сплануйте переїзд на зиму до будинку з пічним опалюванням. Як діяти при аварійній ситуації в газовій мережі? Перекрити газовий вертикаль у своєму будинку. Допоможіть це зробити людям похилого віку. Для приготування їжі в дворі використовуйте буржуйки, мангали, печі. Категорично заборонено опалювання квартир дров'яними котлами, буржуйками. Thank you.